20% українських підлітків пробували наркотики. Майже усім потім стають наркозалежними. Таку статистику наводять фахівці Дніпропетровського обласного психіатричного центру. Щоб виправити ситуацію на Дніпропетровщині, створили координаційну раду з протидії розповсюдження наркотиків серед неповнолітніх. Аби працювати злагоджено та вчасно виявляти проблеми на місцях, координаційна рада проводить виїзні засідання. Уже були у Нікопольському районі. Нині завітали до Новомосковського. Тетяна Аспарова працює із наркозалежними Новомосковська. Зараз її громадська організація опікується 700 дорослими мешканцями міста. І майже усі вони, каже волонтерка, почали вживати психотропи у 15-16 років. Тож Тетяна вважає, що зустрічі колишніх наркозалежних зі школярами будуть корисними. Рівний рівному. То є, підлітки розповідають таким же, як вони, підліткам, о тому, що не потрібно цього робити. На засіданні координаційної ради освітяни, поліцейські та медики Новомосковська і навколишніх об'єднаних громад. Тепер у них, як і у всіх фахівців регіону, є затверджений алгоритм дій з нетверезими підлітками. Алгоритм наступний. Якщо дитина потрапляє в стан інтоксикації, то ним займаються правоохоронні органи, або соціальні служби, які сообщають об этом родителям. Якщо стан дитини требує оказання неотложної допомоги, в такому випадку цьому дитину викликається скора допомога, цей дитина відправляється в дитячу лікарню. В дитячій лікарні звертається за консультацією до наркологу, з согласия родителей це все відбувається. Нарколог консультує і приймає рішення відносно дальнейшого наркологічного лікування. Передусім, координаційна рада має на меті домогтися того, щоб не усувати нас наслідки наркозалежності, а попереджувати їх. Тому основні зусилля зосереджують саме на профілактиці наркоманії серед підлітків, говорить очільник ради Михайло Кошляк. Приїхали перевірити, тому що Координаційний совет вже працює з марта місяця. Ми хочемо побачити, що за це час зроблено, чого досягли, і поінтересуватися у людей, яка потрібна допомога. Із завданнями координаційної ради справляються, говорить заступник начальника новомосковських поліцейських Артур Авітісян. У них на обліку через наркоманію чи розповсюдження наркотиків немає жодного неповнолітнього. Каже, вони зафарбували рекламу наркотиків на парканах. Протягом літа проводили бесіди у дитячих таборах. Тепер щотижня спілкуватимуться з учнями шкіл Новомосковського району, аби донести до кожного з них про шкоду наркотиків. Постійно проводиться робота серед неповнолітніх, що днівний та нічний час, де вони перебувають, концентрація. У нас за кожною школою закріплений поліцейський, який в будь-який момент якісь проблеми вчитель може набрати, чи директор школи. Працівники негайно прибудуть і допоможуть. Освітяни Новомосковського району стали більш тісно співпрацювати з поліцією, підтверджує начальниця відділу освіти Губинівської громади. Разом з ювеналами вони навідуються у сім'ї, які потрапили у складні життєві обставини, аби попередити там будь-які проблеми із залежностями у дітей. Проводять анонімні опитування та влаштовують спільні лекції про шкоду психотропів у 16 школах громади. І найголовніше – долучають дітей до спорту. Ми в кожній школі відкриваємо секції. Ми вивчили питання, чим хочуть займатися діти. Футбол, легка атлетика. Розумієте? Це ми вводимо. У нас є центр позашкільної освіти. А у Новомосковському будинку культури невдовзі завершать ремонтувати залу і відкриють там секцію дзюдо. Наступним координаційна рада відвідає Павлоград, аби послухати та налагодити взаємодію з тамтешніми фахівцями, які протидіють наркоманії серед підлітків. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».